Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо запікати скумбрію в духовці. І щоб вона вийшла просто неперевершеною, приготуємо до неї дуже смачний та мій улюблений маринад до риби. Така скумбрія чудово підійде на святковий стіл, адже ми будемо викладати її в дуже цікавий спосіб, який зробить її схожою на ялинку. Все розкажу і покажу далі у відео. Нам знадобиться 1 або 2 скумбрії. Розморожуємо її, можна не до кінця, щоб потім було простіше розбирати. Обов'язково зверху її промийте та просушіть. Починаємо, як завжди, з голови і заводимо ніж під плавник під кутом та прорізаємо до хребта. Перевертаємо рибу на інший бік і робимо так само з цієї сторони та відрізаємо. Голова може піти разом з нутрощами, так як у мене, або ж приберемо їх окремо зараз чи пізніше, після того, як виймемо хребет. Тепер відрізаємо хвіст та передні плавники. Можна ножем або ножицями, кому як зручніше. Далі нам потрібно вийняти хребет, і тому ми будемо розрізати її саме по спинці, а не по животу, як це робиться зазвичай. Тому беремо ніж і робимо поздовжній надріз по всій довжині хребта. Гарно прорізаємо з однієї сторони, щоб кістки повністю відійшли. У мене риба вже розмерзлась, тому це трохи складно. Я думаю, що це навіть дуже помітно на відео, тому не судіть занадто суворо. Такі маніпуляції з рибою не мій коник, але я старалась. Якщо ж вона буде злегка підмерзла, то розбирати її буде набагато простіше. Тепер робимо все те саме з іншої сторони хребта, ніби відділяючи його від філе. Ножем старайтесь проходити максимально близько до кісток, щоб все м'ясо залишилось на рибі, а не на них. Далі обережно виймаємо хребет та очищаємо рибу від нутрощів та чорної плівки. І такий невеличкий лайфхак, щоб дощечка залишилась чистою, попередньо обмотайте її в декілька шарів харчовою плівкою. Обов'язково просушуємо паперовими рушниками з обох боків. За бажанням можете спочатку промити рибу під проточною водою. Тепер необхідно вийняти ось ці маленькі кісточки, що залишились з обох боків ближче до спини. Зручно це робити спеціальним пінцетом для риби, але в мене такого немає, тому використовую звичайний. Різниці між ними великої немає, хіба що для риби більший за розміром. Підчіплюємо краєчок кісточки і виймаємо. І коли філе риби вже повністю підготовлене, беремо деко та застелюємо його пергаментом. Викладаємо на нього рибу шкіркою догори. Далі за допомогою гострого ножа або ножиць розрізаємо рибу на порційні шматочки приблизно по 2-3 см, але трохи не дорізаємо до животика, щоб риба трималася купи. Таким чином готову рибу дуже зручно буде їсти, адже вона вже поділена на порції. І що особливо мене радує, так це те, що вона вже без кісток. Так само нарізаємо на шматочки з іншої сторони. А кому подобається це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Тепер кожен шматочок риби вивертаємо назовні шкіркою донизу, а філейною частиною догори. Таким чином ми формуємо щось дуже схоже на ялинку. Далі трохи підрівнюємо, щоб шматочки лежали поряд один з одним. І ось така краса у нас поки що вийшла. Тепер необхідно зробити її смачною. Тому відставляємо рибу поки в сторону і займемось маринадом. Для цього в мисочці з'єднуємо пів чайної ложки солі, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку солодкої паприки, пів чайної ложки коріандру, 1 чайну ложку сушеного часнику або 1 зубчик свіжого. Далі додаємо 3 столові ложки соєвого соусу, вичавлюємо сік лимона 1 столову ложку і 2 столові ложки рослинної олії. Тепер гарно все змішаємо до поєднання.
Це дуже смачний універсальний маринад, який зробить будь-яку рибу смачною, а особливо він пасує саме до скумбрії. Тепер щедро змащуємо кожен шматочок риби нашим дуже запашним маринадом. Його виходить така кількість, щоб повністю покрити 2 скумбрії, тому сміливо можете брати 2 рибини, адже з власного досвіду знаю, що однієї точно буде мало. Особливо, якщо чекаєте гостей або маєте велику родину. А щоб колір та смак риби були ще яскравішими, наносимо маринад в 2 шари і залишаємо на 15 хвилин, щоб риба повністю ним просочилась. Далі ставимо у розігріту до 180 градусів духовку, режим вверх-вниз на 20-25 хвилин. Скумбрія готова. В моїй духовці вона запікалась 25 хвилин. Вона виходить дуже ніжна та соковита. Всі спеції тут ідеально поєднуються і чудово до неї пасують. А як вона гарно виглядає? Я впевнена, що ви точно здивуєте своїх гостей і така рибка не залишить нікого байдужим. Переносити її на тарілку краще за допомогою 2 лопаток дуже обережно. І вже коли вона трошки охолоне, щоб ненароком не зруйнувати таку красу. Подавати таку рибу обов'язково з кружальцями лимона, адже він ідеально сюди підходить, в принципі, як і до будь-якого іншого виду риби. Достатньо просто збризнути шматочок риби соком лимона і насолоджуватись. Раджу спробувати приготувати скумбрію за таким рецептом. Думаю, вам сподобається. Також буду рада дізнатись, які святкові та цікаві рецепти приготування риби знаєте ви. Ну і обов'язково чекаю на ваші відгуки в коментарях про цей рецепт. Бажаю вам яскравих свят у затишному родинному колі. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!